Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, і будемо зараз говорити про справи суспільно-політичні. На прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, доброго ранку, слава Україні! Героям слава. Доброго ранку. Розпочнемо ми із президента Зеленського на Рамштайні. Пам'ятаємо, особисто він відвідав засідання контактної групи із питань оборони України, зробив кілька важливих заяв, зокрема таку. Давайте зробимо так, щоб ця осінь стала часом, коли закінчиться російська агресія. У такий спосіб, який відновить надійний міжнародний безпековий порядок, ми повинні зробити це. Це була пряма цитата президента. Власне, поясніть, будь ласка, цей меседж, що він про що? Про те, що треба терміново посилити військову допомогу Заходу для нас? Чи підготуватися до мирних переговорів із сильною позиції Україні? Чи, як казав Вінні-Пух, і те, і інше, і бажано без хліба? Я думаю, що це якраз останній варіант, що і посилення воєнної спроможності, і посилення позиції України, бо, власне кажучи, одне без іншого неможливо, і вочевидь, сюди може і має входити і посилення санкцій проти Росії, бо якщо вона втратить економічний базіс, можливість вести війну, то тоді їй доведеться сідати за стіл переговорів. Власне кажучи, це стосується і союзників, зокрема Китаю, на який Сполучені Штати тиснуть, і що вже призводить до певних проблем у взаємодії Китаю і Росії. І, власне кажучи, весь цей комплекс треба, вочевидь, посилювати і тиснути, щоб... Я не дуже вірю, що це вдасться зробити цієї осені, але наступний рік, щоб став от якраз таким проривним. А, до речі, поясніть, будь ласка, чи є у вас пояснення того, чому Зеленський поїхав особисто на Рамштайн? Це про те, що дипломатія чи Міноборони недостатньо переконливі? Або саме зараз настав той ключовий момент переконати союзників в чомусь, ну, вкрай важливому? Тут треба розуміти, що коли Рамштайн сідає, скажімо так, засідати, то... По-перше, ті рішення, які оголошуються, вони вже обговорені і прийняті раніше. Але під час засідання Рамштайну відбувається обговорення наступних пакетів і так далі. Отже, тут може бути, знаєте, такий підвійний підхід, бо з одного боку це можуть бути якісь нові речі, які президент хотів, щоб озвучили при ньому. Можливо, це от мова йде про посилення морських спроможностей, а і в тому числі і обговорення наступних пакетів, наступних необхідних для України видів озброєнь. І тут якраз перша особа, вона, вочевидь, буде більш переконливою, і це дозволяє говорити з перших рук фактично. Тобто не треба узгоджувати ситуацію, а фактично доносити до союзників проблему чи бажання на найвищому рівні. До речі, говорячи про українську дипломатію, ми пам'ятаємо, що днями Верховна Рада проголосувала таки за те, щоб пішов у відставку Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ. Бачимо, що вже приступив до справи Андрій Сибіга, новий міністр закордонних справ України. Ну і, власне, ось напередодні він сказав, анонсував кадрові рішення, перегляд зовнішньополітичної стратегії України. І бачимо, що він вже працює, він вже поспілкувався із Анналеною Бербоук, мав телефонну розмову, а це зараз міністерка закордонних справ Німеччини, узгоджували, скоординовували позиції напередодні тижня високого рівня, що ООН, Генасамблеї ООН стосується. Ну, тобто, по-новому зараз, напевно, буде працювати Міністерство закордонних справ України. А поясніть, в чому фішка, чого нам чекати від наших дипломатів найближчим часом? Ви знаєте, от головна проблема в тому, що ці звільнення, які відбулися, і, зокрема, Дмитра Кулеби, не було пояснено чітко, як і це відбувалося останніми роками, за що він був, за що його було звільнено. Власне, даруйте, перебуваю, головне запитання в людей, а чого його звільнили? Так, і під які нові задачі
призначення нового керівника відомства. Бо вочевидь, що і помилки, і претензії можуть бути, але вони публічно не артикулювалися. Власне кажучи, знаєте, те, що вдалося от витягнути, це натяки під час виступу того ж новопризначеного міністра в Раді, що коли б звільнили, ледь не пам'ятаєте, була колись така формулювання часів Кучми за створення власного політичного іміджу. От це єдине, що непрямим чином артикулювалося. І, вочевидь, це заважає чиновникам, це заважає держслужбовцям працювати в тому сенсі, що ніхто не розуміє вимог, які до них висуваються. Ну, головне, суспільство має розуміти, що, як і чому відбувається. Бо дуже багато через відсутність стратегічних комунікацій, якихось здогадок, чуток і так далі, і так далі. І от зараз ми з вами обговорюємо, але ми можемо тільки, власне кажучи, висувати версії, але що є справжньою причиною відставки пана Кулеби, ніхто не знає, бо з одного боку він же, крім того, що до нього не висувалися претензії, як я розумію, він був достатньо не просто лояльний, він був зручний офісу президента і вочевидь, що не міг якимось чином дратувати. Але це теж, знаєте, висновок про те, що, ну, власне кажучи, навіть така поведінка і позиція, вона не є гарантією від звільнення. Власне, дивлюся зараз на заяву Андрія Сибігі, нового міністра закордонних справ. Що він каже? Що пріоритетом української дипломатії наразі є зміцнення обороноздатності країни, включає це реалізацію безпекових угод, постачання озброєнь і розвиток оборонної співпраці. Ну, серйозно, мені здається, що саме це і реалізовував Дмитро Кулеба, і, власне, нараз про це заявляв і робив конкретні кроки, щоб все це діяло. Але давайте повернемося до президента, який особисто відвідав Рамштайн. Скажіть, у чому президенту вдалося переконати партнерів, а в чому ні? Ну, власне кажучи, чи вдалося президенту переконати партнерів, ми, як мінімум, зможемо оцінити на наступному Рамштайні і зробити певні висновки. Бо поки що це буде опрацьовуватись на найвищому рівні в країнах наших союзників. Вочевидь, що досить цікавим були рішення про морську коаліцію, і тут про неї мало що відомо, але тут є цікавий момент, що це фактично новий напрямок, і де Україна є однією із світових лідерів, як мінімум. І от це може бути реалізацією тієї ідеї, яка була прописана в меморандумі Великої сімки і потім в цих угодах про безпекові гарантії, про те, що Захід не тільки допомагає Україні розвивати ВПК, а й Україна в майбутньому має стати частиною світової екології безпеки. Власне кажучи, от те, що Україна може це робити, має передові технології, має це застосовувати, це дуже цікаво союзникам, зокрема на Тихому океані, наприклад, я думаю, для Тайваню цей досвід абсолютно безцінний, як країна, яка фактично не має свого флоту, може витіснити країну, яка абсолютно переважає з акваторії Чорного моря. Бо для Тайваня це така нагальна задача. Це перше. Другий момент, який цікавий, і на що я звернув увагу, заява Канади про передачу декількох тисяч двигунів для ракет. І тему не розкрито, але, наприклад, передача двигунів означає, що десь їх мають збирати. Якби їх збирали в Канаді, вочевидь, що мова б йшла про те, що Канада передасть Україні ракети. Можливо, мова йде про передачу двигунів українським підприємствам, де вже будуть остаточно збирати. І це новий, знаєте, крок у забезпеченні України зброєю. Бо одна справа – передавати готову зброю, а інша справа – якщо її почнуть виробляти українські підприємства. І тут вже тоді не треба ніяких дозволів на те,
чи можна завдавати удари в Росії, чи не можна. Кожен водій в Україні повинен мати автоцивілку. А зручно та швидко її оформити я рекомендую за стосунку Hotline Finance. Адже тут ви не обмежені пропозиціями однієї страхової компанії. Ви можете порівняти, в кого дешевше, в кого є додаткові бонуси, почитати відгуки та вибрати найкращий для себе варіант. Саме оформлення займає 5 хвилин, а з промокодом НВ ви отримуєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії. Щодо морської коаліції, дозволю собі проанонсувати, обов'язково будемо про це більш докладно говорити десь одразу по 9-й годині після випуску новин. Річ у тім, що на прямий зв'язок зі студією вийде Андрій Гриженко, ви пам'ятаєте, це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил у 2004-2020 роках. Це я зараз звертаюся до наших слухачів, будь ласка, дочекайтеся. А ми з вами повертаємося до Рамштайну і до заяви Ллойда Остіна. Дуже неприємної для України заяви, каже, що лише один засіб не є вирішальним у війні, коли міркує про те, дозволяти чи не дозволяти американською зброєю бити у глиб російських територій. Ну, а крім того, Україна має свої засоби ураження, які долітають до російських військових аеродромів, має на увазі українські далекобійні дрони. Знаєте, мені би дуже хотілося думати, що це не остаточне рішення Пентагону, не остаточне рішення Білого Дому, і що Байден все-таки до кінця своєї каденції вирішить це питання і піде на цей крок, піде на цей великий дозвіл. Рішення політичне, напевно, таке. А як ви вважаєте? Ну, на превеликий жаль, тут я песиміст, і Байден не дасть цього дозвілу, як мінімум, до результатів виборів в Сполучених Штатах, президентських виборів, бо, на превеликий жаль, Дональд Трамп зробив цю тему частиною своєї передвиборчої кампанії, і Трамп говорить про те, що такий дозвіл призведе до Третьої світової війни, і вочевидь, що демократи не будуть дарувати Трампу тут такий напрям. Але є і інша правда, що за різними даними, Камала Гарріс планує змінити фактично весь апарат, який був при Джо Байдені, і можливі зміни. Як подейкують, залишиться тільки Джо Блінкен, тільки пан Блінкен. І вочевидь, що це людина, яка якраз Україні дуже близька. Кандидатура віце-президента теж є достатньо цікавою для підтримки України, і тому, очевидно, Україні треба дочекатися наступного року. Але, з іншого боку, от ця заява, вона не є і настільки поганою, оскільки у України є розробки, в тому числі і Грім-2, давайте згадаємо, що в 2019 році, здається, були держвипробовування, і Україні треба робити все від неї залежне, щоб от такі проекти, вони вже стали на крило, як кажуть. Бо якщо Україна буде мати свої засоби для того, щоб завдавати ударів вглиб території Росії, я переконаний, що Захід і Сполучені Штати, зокрема, вони більше активно і більш легко дадуть дозвіл на удари і своєї зброї. До речі, про одного з кандидатів у президенти Сполучених Штатів Дональда Трампа ви вже згадали. Давайте про нього поговоримо, і не тільки про нього. Трамп заявив, що не знає, як реагувати, як ставитися до заяви диктатора Путіна про підтримку своєї політичної опонентки від демократів Камали Гарріс. Нагадаю слухачам, що Путін пожартував про президентські перегони в США, зокрема, заявив, що Росія нібито підтримуватиме кандидатку в президенти США від демократів Камалу Гарріс. Ну, Трамп прокоментував слова кремлівського диктатора наступним чином. Путін вийшов сьогодні і підтримав Гарріс. Не знаю, чи варто було мені йому зателефонувати і гаряче подякувати. Він підтримав Камалу, і я не розумію, як це розцінити. Не знаю, чи образив він мене цим, чи зробив послугу. Кінець цитати. До речі, у Білому домі також відразу
зреагували на цю заяву Путіна. Адміністрація президента США закликала очільника Кремля Путіна припинити втручатися в американські вибори. Ну, принаймні, таку позицію озвучив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки при Білому домі, добре відомий нам Джон Кірбі. А от поясніть, будь ласка, навіщо такі заяви Путіну? Він намагається розхитати американське суспільство таким чином, ще більше посварити Трампа із Камалою Гарріс. Ну і що із реакції Штатів, направду, зрозуміло. Знаєте, мені здалося, що гідна відповідь Білого Дому із серії «Собака гавкає, караван іде», ну а Трамп, як завжди, дуже емоційний, дуже непередбачуваний і дуже скандальний. Прокоментуйте, будь ласка. Так, але, знаєте, найцікавіше в цій заяві те, що Путін, вочевидь, розуміє, наскільки він токсичний, і що його підтримка є чи інші кандидатури, скоріше, вдарить по підтримці, ніж допоможе. І, вочевидь, що він цим намагається скористатися. І от тут питання до того, що західні політики, вони мають зрозуміти, що треба не загравати з Путіним, бо, власне кажучи, з одного боку була заява Путіна, а буквально нещодавно той же Дональд Трамп заявив, що він зніме всі санкції з Росії. І вочевидь, що хоча б з точки зору риторики, Трамп для Путіна більш прийнятний. І вочевидь, що Росія розраховує певним чином на перемогу Трампа. Ну, як мінімум, це було видно назбройним оком. І все це говорить тільки про те, що дійсно Росія намагається вплинути на результати виборів в Сполучених Штатах, тим більше, що останні дані, особливо в Штатах, що хитаються, вони не дуже тішають ані Трампа, ані Росію. І, до речі, в російських пабліках про це пишуть прямим текстом. Давайте також поговоримо ще більше того, що на Росії відбувається. Пропагандисти російські напередодні спершу написали, що начебто Гіркін із великою ймовірністю вийде з колонії і вирушить на війну. Йому нібито замінили позбавлення волі на службу у зоні спецоперації. Ну, так вони війну називають. Встигли цій новині порадіти самі, але за кілька годин самі ж спростували цю інформацію, зокрема фейком такі новини називала дружина Гіркіна. Скажіть, будь ласка, що це було, що це за фокуси і що нам із того розуміти? Ну, це досить цікавий момент, бо з одного боку Гіркіна закрили за те, що він фактично критикував Путіна за те, що той не настільки людоїд, як треба бути. І тут є два моменти. По-перше, для Гіркіна відправитись в зону бойових дій – це, скоріше, смертний вирок. Я думаю, він це розуміє, оскільки його приб'ють свої ж. І ще питання, чи довезуть його взагалі до місця, де він має служити, оскільки він не потрібний живим ані Путіну, ані росіянам, оскільки, ну, от уявіть собі ситуацію, що буде, якщо Гіркін гіпотетично потрапить в український полон. Це такий свідок, який дасть дуже багато інформації про початок російської агресії на Донбасі у 2014 році і, можливо, про збиття того ж Боїнга і так далі, і так далі. Інформації у нього буде дуже багато з перших рук, і це остаточно розіб'є всі оці російські інсинуації, які вони вибудовували про 8 років бомбили Донбас і так далі, і так далі, і так далі. І про референдуми, ну, і все таке. Тому я думаю, що дійсно навряд чи Гіркін поїде, бо він розуміє, що зараз у в'язниці йому безпечніше. У в'язниці йому безпечніше. Ну і наприкінці нашої розмови я хотіла б звернутися до Угорщини. Тамтешній прем'єр Віктор Орбан, добре відомий нам, черговою заявою, як це вічливо сказати, хотіла сказати, розродився, ну, зробив чергову заяву, коротше кажучи, знову виступає миротворцем, в лапки зараз беру це слово, каже, для завершення війни Росії проти України президент Зеленський і Путін мають, повинні просто зустрічатися. Серйозно? Ну, я не думаю, що він нам очі відкрив просто на завершення цієї війни. А нащо він робить взагалі такі заяви зараз? Про себе просто нагадує. Просто для Орбана це
дійсно важливо, оскільки його країна маргіналізувалася фактично в рамках ЄС. Проти країни запроваджені певні санкції з боку Європейського Союзу. Навіть обговорюється питання позбавлення права голосу, причому на офіційному рівні. І для Орбана можливість от якимось чином виступити миротворцем – це порятунок, щоб показати, що от вся його діяльність таки мала якийсь сенс і зміст. Але з іншого боку, ми бачимо, що Орбан не має жодного впливу ані на Росію, ані в Європейському Союзі, щоб мати статус такого посередника. І очевидь, що, ну, власне кажучи, це більше, знаєте, такі піар-заходи для того, щоб виглядати достойно хоча б в очах своїх виборців. Бо зараз в Угорщині, навіть в Угорщині у Орбана не все так добре, як було раніше. Дякую, що пояснили. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», говорив, друзі, зі мною. І наприкінці цієї ефірної години я нагадаю вам, що ми збираємо 1 мільйон гривень, аби допомогти повітряним силам захищати нас від ворожих ракет. Долучайтеся, будь ласка, до збору глядачів і слухачів радіо НВ для фонду «Повернись живим». Спільна мета, нагадую вам, ще раз, це 1 мільйон гривень на засоби РЕБ. Посилання на банку знайдете в описі до кожного відео на YouTube Радіо НВ. Ну і до останніх свіжих новин також вдамося. Власне, над Хмельниччиною цієї ночі збивали шахеди, повідомляють нам повітряні сили, а також повідомляє міська обласна військова адміністрація. Місця падіння уламків встановлюють. Влада місцева наголошує, що станом на ранок звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Я нагадаю, що цієї ночі Україна пережила чергову повітряну атаку, шахедну атаку. Чули ми хлопки такі характерні, коли збивають шахеди і в Києві, надавали вони нам трохи спати. Ну, а натомість ми завдаємо зараз своїх ударів по військовій інфраструктурі Російської Федерації. Ось свіжа новина про те, що після візиту безпілотника у Воронезькій області Росії. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.